Івано-Франківська обласна рада провела друге пленарне засідання 17-ї сесії. Значну частину уваги народні обранці приділили питанню про відзначення в області 70-ї річниці створення Української повстанчої армії. Деталі знає Надія Польова. Трохи більше місяця залишилося до відзначення 70-ї річниці створення Української повстанської армії. На сесії Івано-Франківської обласної ради усіх голів районних рад, райдержадміністрацій та обласної державної адміністрації зобов'язали забезпечити належну підготовку заходів до цієї урочистої події. Планується провести 17 заходів, серед яких урочисті збори в усіх населених пунктах області. Також в Івано-Франківському драмтеатрі 14 жовтня відбудеться святковий концерт за участю братства ОУН УПА, а також святочні вічі біля могил борцям за волю України. Депутати також запропонували впорядкувати до цього дня усі Криївки, що були віднайдені на території Прикарпаття. Сьогодні в Івано-Франківській області налічується 738 ветеранів національно-визвольних змагань. Щоб пошанувати цих відважних духом людей, Івано-Франківська обласна рада вирішила, що з 2013 року усі вони будуть отримувати по 500 гривень доплати щомісяця. Адже до сьогодні ці доплати у кожному районі різнилися. Одні отримували 500 гривень, інші 100 або й навіть 50 гривень. Тому й виникло питання, аби цю суму справедливо зрівняти. Цілком закономірно, що коли ветерани звертаються чи то до мене, чи до когось інших з посадовців обласної ради, обласної державної адміністрації, вони справедливо нарікають, чому той, хто проживає в Косівському, Верховинському чи Тумуцькому районі, отримує менше доплат, пільг, ніж ті, що проживають, скажімо, там чи в Франківську, чи в інших містечках. Тому і поставила така пропозиція, принаймні до 70-річчя з дня створення УПА, зробити такий своєрідний подарунок і гарантувати, що з 2013 року всі ветерани національно-визвольних змагань будуть в рівних умовах і будуть однакову суму доплат отримувати. Ми радилися із обласною державною адміністрацією, ми радилися на засіданні консультативної ради з питань місцевого самоврядування з усіма головами районних рад, міст обласного значення і прийшли до спільного знаменника, який був підтверджений на засіданні бюджетної комісії. Всім дати однакову суму доплати – 500 гривень на місяць. І оцей тягар, це буде більше як 4,5 мільйона гривень, розподілити порівну. Половина цієї суми ми з вами закладемо в бюджет 2013 року, з тим обласний бюджет, з тим, що без розрахунку 250 гривень на місяць на кожного учасника бойових дій і взагалі ветерана, дати субвенцію районним бюджетам міським, а половина цієї суми районні міські бюджети закладають в себе. Як зазначив голова обласної ради Олександр Сич, голови усіх районних рад дали гарантію, що вони дотримуються таких домовленостей.